гравець команди «Трансгаз» Дмитро Мороз. Розкажи, яку задачу ви сьогодні ставили перед виходом на гру? Перед кожним матчем ми ставимо задачу тільки перемогти. Це більше ніякої задачі не може бути на гру. Як ти гадаєш, сьогодні все вам вдалося? Ну, я вважаю, що не все вдалося, але є три очки, тому я і команда задоволені цією грою. В чому ви сьогодні були сильнішими за суперника? Ну, я вважаю, що в реалізації своїх моментів.